Телефон оперативно-диспетчерської служби не замовкає ні на хвилину. Однак сьогоднішній ранок можна впевнено назвати спокійним. Від початку чергової зміни 8-ї години ранку жодного бойового виїзду. Це означає, що в області немає пожеж та надзвичайних ситуацій. Найчастіше до нас телефонують про надання допомоги. Надання допомоги бувають різного характеру, тому що є люди, що і замикають двері, не можуть потрапити в квартиру, де є малолітні діти або хворі родичі. Досить часто виїжджають наші підрозділи на такі повідомлення. Є безпосередньо, звичайно, виїзда на пожежі. Це так само досить часто. Кілька десятків разів виїжджають рятувальники впродовж доби. З них по бойовій тривозі 5-6 виїздів. Не виняток – хибні виклики. Найчастіше телефонують та жартують діти. Батьки дають гратися мобільними телефонами, і діти ненароком натискають кнопки, і до нас потрапляють дзвінки. Також жартують діти шкільного віку досить часто. Свідомо так жартують і поступають дзвінки приблизно кожні 2-3 хвилини. 40 секунд – стільки часу мають рятувальники, аби за командою «Тривога» підготуватись до бойового виїзду. Чергові караулу на поготові щохвилини. Навіть вночі дрімають в одязі. За 40 секунд особовий склад має покинути гараж в повній боєготовності на автомобілі. Вкладаєтесь в 40 секунд? Звичайно. Це стабільно відпрацьовується особовим складом. Під час виїздів рятувальникам доводиться бачити чимало. Найскладніше працювати на виїздах під час аварій та пожеж, де гинуть люди. За 3 роки роботи Тарас Дячун пригадує один з перших своїх викликів, який у пам'яті донині. Жінка була досить важка і важила більше 150 кілограм, вона мала таку рідкісну хворобу і потрібно було їй допомагати. Допомогти лікарям винести її до швидкої, але при спробі її транспортування жінка загинула на очах пожежниках біля лікарів. Робили спроби реанімації, але вони не були вдалими. Такі трагічні моменти часто доводиться вам бачити? Буває досить часто. Я і мої колеги бувають свідками таких подій. Взимку, розповідають у службі порятунку, переважають виїзди на ліквідацію заметів та аварій. Пожежі традиційно реєструють влітку. Не залежить від пори року випадки, коли люди не можуть зайти у зачинену квартиру чи будинок, а всередині малі діти. Нерідко доводиться рятувати й тварин. Служба порятунку по виїздах, напевно, що немає різниці, що зимою, що літку. Влітку переважають пожежі в природних екосистемах, в житлових будинках, все-таки горять грубі корма. Зимою більш підрозділи залучаються на надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, при снігових заметах, та й пожежі також не рідкість зимою. Щодня в області на зміну заступає 150 рятувальників, в бойовій готовності 55 пожежних машин. Якщо ж надзвичайна подія масштабна, допомагають додаткові бригади та автомобілі. Востаннє у Тернополі резерв залучали 1 лютого 2012 року, коли горіло двоповерхове приміщення центрального міського ринку. Ось так працюючи, тернопільські рятувальники підходять до свого професійного свята. В рамках урочистостей заплановано 8 вересня проща до Зарваниці, 13 вересня – демонстрація техніки та шикування особового складу на театральному майдані міста, 17 вересня – відкриття консультаційного центру на території управління на вулиці Лесі Українки, 6.